Якщо хтось думав, що попередження у воєнний час можна ігнорувати, то це не так. Зазначає голова воєнної черкаської облдержадміністрації Ігор Табурець. В Черкасах автомобіль нетверезого водія вилучили на потреби армії. Там він точно потрібніший. Правоохоронці виявили порушника, патрулюючи місто вночі. Тому ще раз нагадують: якщо патрульні зупинять автомобіль, за кермом якого водій у стані алкогольного сп'яніння, то транспорт вилучається на потреби тероборони. Продаж алкоголю по всій Черкащині заборонений. Комендантська година діє в області із двадцятої години до шостої години ранку. У цей час заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях. Правила для всіх. Сьогодні будьте свідомими.